Вітання, ви слухаєте Українське радіо. Для вас працює журналістка Суспільного Буковини Інна Стефанець. Упродовж 6 тижнів ми обговорювали міжмуніципальне співробітництво 4 областей – Івано-Франківської, Тернопільської, Хмельницької та Чернівецької – в межах проєкту «Дністровський каньйон». Ви слухаєте заключний спецетер суспільного мовника по-сусідськи з Дністром. Ми дізналися про запити власників та власниць зелених садиб, перешкоди у розвитку інфраструктури придністерських громад, екологічні проблеми річки Дністер, потребу залучення до діалогу державників та багато іншого. Нинішня розмова про те, що із перерахованого вдасться подолати найближчим часом. Про це нам розповість гість у студії Олексій Грушко, очільник агенції регіонального розвитку Чернівецької області. Здравствуйте, пане Олексію. Доброго дня. У студії Суспільного Поділля працює моя колега Інна Ніколаєва. Інно, мої вітання. Вітаю, Інна. Представляю гостя Українського радіо Поділля. Це головний спеціаліст департаменту інформаційної діяльності Хмельницької обласної державної адміністрації Ігор Петраш. Пане Ігорю, добрий день. Добрий день. Також до нашого етеру долучилися коментарями колеги із Суспільного Карпати Тернополя. Тож пропоную заслухати, як науковці Національного природного парку Дністровський каньйон готують до випуску черговий 10-й том літопису природи. Про те, що війде до цього ювілейного видання, наша тернопільська колега Оксана Цвик дізнавалася в начальника науково-дослідного відділу Національного природного парку Дністровський каньйон Олександра Вікірчака. Зараз у нас робиться акцент на тому, щоб підсумувати те, що було досліджено власне за весняні, літні, осінні періоди. А основним документом, який підсумовує роботу науковців за цілий рік, це є так званий літопис природи. І от, власне, зараз, у грудні місяці, ми розпочинаємо написання чергового тому літопису природи. Ця по рахунку вже буде 10-й том. Флора Дністра, значно, є багато, вона далеко не повністю вивчена. Кожного року здобуваємо якісь нові факти, і вони відображаються у цьому літописі природи. Чи зараз вже можете сказати, які зародзинки цього документу цьогорічного? Наприклад, що стосується Дністра, то впродовж тривалого часу Дністер був дуже повноводний, літо було доволі дощове. Це спричинило певні зміни у фауні, зокрема тих видів, котрі, власне, приурочені до прибережної зони. Зараз Дністер вже увійшов у норму, навпаки, він не переживає межень, але влітку отака була особливість. Високий рівень Дністра впродовж достатньо тривалого часу. Цього року нам вдалося зробити досить цікаві знахідки, тваринний і рослинний світ Дністровського каньйону. Навіть на тих невеличких фрагментах, які залишились порівняно незмінними, досить багатий. Якщо, до прикладу, нам вдалося цьогоріч встановити місце розташування десятків угруповань, які занесені до Зеленої книги України. Червона книга України – більш відоме видання, а Зелена книга України – це видання, яке також має юридичний характер. В ньому відображається, власне, рідкісні рослинні угруповання. І флористичні цікаві знахідки були. От, до прикладу, нам вдалося нарешті знайти популяцію такої рослини, називається вона гадюча цибулька, така назва, можливо, не дуже милозвучна, але рослина досить гарна. Про цю рослину ми знали із праці відомого польського дослідника Вацлава Гаєвського. А ось щодо орнітології, то більшість орнітологічних досліджень ми проводимо своїми силами. Наприклад, в цьому напрямку, в цьому сенсі найбільш цікавою, можливо, подією року, що минається, був великий зимовий облік птахів, які зимують на Дністрі. В один день, це було 16 січня, десятки наших працівників одночасно вийшли на берег Дністра і облікували те птаство, яке перебувало в їх полі зору. І таким чином ми охопили практично всі 250 кілометрів Дністра і знаємо чисельність тих птахів, для яких Дністер є зимовим прихистком. Повертаємося до Чернівецької студії Суспільного мовника. Зі мною у студії Олексій Грушко, очільник агенції регіонального розвитку Чернівецької області. Нагадую, що тільки-но мовив начальник науково-дослідного відділу Національного природного парку Дністровський каньйон Олександр Вікірчак. Пане Олексію, на початку листопада відбулася робоча зустріч щодо втілення проєкту Дністровський каньйон, де ви сказали, і я, власне, вас зацитую. Коли ініціатива йде від громад, коли самі громади замислюються про свій розвиток, ми просто зобов'язані підтримати подібні проєкти. Кінець цитати. Водночас, як зазначила Христина Марчук, начальниця управління з питань місцевого самоврядування та розвитку туризму Чернівецької ОДА в етері Українського радіо, на згаданій робочій зустрічі представників національних природних парків не було. Про що, на вашу думку, свідчить така неявка? Вони не зацікавлені от в проєкті Дністровський каньйон?
Ні. Скільки носіями даної ініціативи були органи місцевого самоврядування, то в першу чергу на цю робочу нараду, яка у нас після того форуму, на якому була підписана угода, було ще дві наради онлайн, і це була перша, скажімо так, офлайн нарада. Навіть не всі органи місцевого самоврядування були присутні. Ну, карантинні обмеження, ми не можемо збирати всіх, да? Ми обмежились по 3-4 громади від регіону, а решту пустили наживо, але оскільки це все ж таки, ще раз кажу, ініціатива від ОМСів, то були представники органів місцевого самоврядування, плюс ми запросили облдержадміністрації і представників облрад як органів, які там відповідальні за загальнодержавну політику в цьому плані. Про національні парки мова йшла, і ми домовилися, що ми маємо визначити формат співпраці з національними парками. Я би не сказав би, що аж прям так всі голови громад в захваті від співпраці з національними парками. Можливо, це залежить від області до області, але не в усіх областях і не з усіма національними парками, і не усі громади знаходять спільну мову, в тому числі з питань розвитку. Ну, як плануєте вирішувати тоді це? Я завжди говорю, що всі проблеми вирішуються дуже просто. Треба сідати і говорити. І більшість проблем людей якраз виникають за того, що вони не хочуть або не можуть між собою розмовляти і домовлятися. В першому випуску нашого радійного проєкту було згадано про програмний розвиток регіонів Євросоюзу. От, зокрема, виконавчий директор Агенції розвитку територіальних громад Прикарпаття Ігор Мельничук сказав таке: Україна є в сателіті інтересів ЄС. Якщо ми будемо претендувати на транскордонні проекти або на фінансування зі структурних фондів ЄС, то ми також маємо мислити цими ж категоріями, що і Євросоюз. Кінець цитати. Які категорії нам доступні для осмислення і для втілення, а що нам треба іще доопрацювати, якщо говоримо про економічну вигоду для громад Подністру? Зараз ми закінчуємо роботу над програмою розвитку громад Дністровського каньйону. Ми її обговорювали якраз в листопаді. Ми сподівалися, що ми встигнемо до прийняття державного бюджету це зробити, але Верховна Рада цього разу спрацювала дуже добре і затвердила бюджет в цілому, а зазвичай просто це відбувалося в кінці грудня, то буде програма державна. Якщо ж говорити про Європейський Союз, то от ми налаштовані подати декілька проєктів, які дадуть саме ефект на Дністер. З приводу нового конкурсу по Дунайській транснаціональній програмі. Ну, здавалося б, де Дністер, де Дунай, але повністю вся територія Івано-Франківської області і повністю вся територія Чернівецької області входять до території, прийнятної для Дунайської транснаціональної програми. В Дунайській програмі є 11 пріоритетів. Там є і розвиток туризму, і освіта, і культура, і екологія. Спасибі велике, пане Олексію. Хмельницький, вам слово. Спасибі, Інна. Нагадаю, що у Хмельницькій студії Українського радіо Поділля головний спеціаліст департаменту інформаційної діяльності Хмельницької обласної державної адміністрації Ігор Петраш. Пане Ігорю, в першому і другому випуску нашого проєкту експерти нам розповідали, що збирають інформацію щодо запровадження спільних туристичних маршрутів, шукають у громадах учасниць проєкту «Дністровський каньйон» нові атракції для відпочиваючих. Йшлося також про створення єдиного для усіх громад маршруту «Дністровське коло». Які наразі є напрацювання, з якими громадами, з яких областей ви, можливо, вже співпрацюєте, налагоджуєте зв'язки? Дністер охоплює територію 152 кілометрів, тому сама річка досить таки перспективна, як атракція для, не скажу, що це судноплавна річка, але все одно прогулянки якісь по Дністру можна зробити. І, звичайно, більша частина цього водного плеса, воно якраз є вододілом між Чернівецькою і Хмельницькою областю. Тому однозначно нам потрібно співпрацювати із Чернівецькою областю і громадами, які знаходяться на території Хмельницької області, якраз це найбільш економічно вигідно. Для нас такий основний маршрут по воді туристичний – це Нагорянами Чернівецької області, Галиця Чернівецької області, Новодністровськ Чернівецької області. Крім того, є відгалуження сухопутних шляхів. Це навіть деякі туристичні велосипедні, скажімо, і автомобільні туристичні шляхи, вони не тільки охоплюють Хмельницьку область, вони охоплюють Вінницьку область. Тому співпраця виглядає досить таки перспективною, і я думаю, що з часом, коли от якраз турист почне прибувати водним шляхом від Хотина до Новодністровська, до Рудковиць, після цього будуть розвиватися пішохідні туристичні шляхи і
інфраструктура навколо самого Дністра. Ну, наразі ви ведете вже якісь перемовини з цими громадами? Перемовини ведуться якраз в форматі Дністровського каньйону, про який тільки що говорилось, з Чернівецькою областю, але в подальшому, коли буде виникати вже інфраструктура, зароджуватися, ми будемо це обговорювати вже на рівні громад і впроваджувати його на рівні громад. Ви згадали про інфраструктуру, ми розуміємо, що розвивати туризм у громадах Дністровського каньйону неможливо без розвитку відповідної інфраструктури. Про це ми говорили у третьому випуску проєкту «По-сусідськи з Дністром». Які проміжні напрацювання, пане Ігорю, в цьому напрямку на сьогодні має робоча група? Робоча група взагалі має намір розвивати інфраструктуру навколо Дністра. Але є одна невеличка проблема, тому що початкова готовність інфраструктури різних регіонів різна. Одним потрібно дорогу будувати з нуля, іншим її варто ремонтувати. А ще є громади, які вже мають і які вже продовжують розвивати інфраструктуру у своєму регіоні. Якщо навіть в межах області взяти наші громади, які підписали меморандум про співпрацю в проєкті, різниця між Китайгородською громадою і Староушицькою, хоча вони поблизості, є досить таки велика, тому що Староушицькі громаді розвивають інфраструктуру ЄТІЦ, взагалі є стратегія розвитку туризму, Китайгородська немає. Те ж саме можна говорити і про Новоушицьку громаду. Крім того, до Бакоти зараз тягнеться дорога. Я надіюся, що буде зв'язано пропозиції, принаймні на Міністерство інфраструктури ми зробили на дорогу від Старої Ушиці на Дунаївці. Також, яка має свою перспективу, яка може дати додатковий поштовх для розвитку туристичних маршрутів, будуть ремонтувати і до самої Бакоти зараз вже робиться і буде протягнута досить таки непогана дорога. Тому порівнювати з іншими регіонами, де зовсім немає доріг, тому говорити, що всі в одних зараз умовах неможливо, тому підходи будуть різні. Коли ми говоримо про туристичну інфраструктуру, варто тут згадати і про розвиток зелених садиб на Дністрі. Цю тему ми обговорювали у п'ятому випуску нашого спецетеру. Одна із проблем, яка була озвучена власниками садиб, це відсутність інформації про сільський зелений туризм. Люди не знають, як відкрити зелену садибу, як можна заробити на цьому гроші. Пане Ігорю, чи є у вас на сьогодні інформація, взагалі, скільки зелених садиб працює офіційно у придністерських громадах Хмельниччини? Ну, такої інформації немає повної, тому що статистика не збирає подібне. Є прописано всього-навсього в Хмельницькій області 27 садиб, але це по статистиці. Це не зовсім правильно, тому що в одному тільки Новоушицькому колишньому районі, зараз Новоушицькій громаді, я через інтернет, передивившися, я нарахував 25 садиб, які приймають людей і які мають різну кількість місць. Тому говорити про якусь реальну статистику неможливо. Але те, що в нас на території Староушицької, Новоушицької, Жванецької громад відбувається активне таке будівництво, відкриття садиб, це однозначно. Другий момент – це те, що садиби намагаються не легалізуватися через те, що потрібно платити податки. Бізнес нестабільний. Ви бачите, зараз у зв'язку з пандемією виникає дуже багато питань. Платити податки потрібно постійно, тому зелені садиби стараються в легальне поле не входити. А це свого роду є мінус для бюджету, тому що не сплачується туристичний збір, і є мінус статистичних даних. Спасибі, пане Ігорю. Інна, прошу представити наступний коментар. Ви слухаєте заключну передачу радійного спецпроєкту «По-сусідськи з Дністром» із матеріалу нашої колеги із Суспільного Карпат Христини Кухарук. Дізнаємось про важливість комунікації з місцевим населенням, мовитиме голова Івано-Франківської обласної спілки сільського зеленого туризму Павло Горішевський. Звичайно, перш за все, це комунікація з місцевими мешканцями, це навчання їх на рахунок надання послуг, сервісу, скажімо так, відкриття очей на те, що може їм принести цей бізнес, і одночасно
комунікація з провайдерами, тими, які дають туристичні послуги по сплаву по Дністру. Ті, які вже мають готових туристів і можуть їх привезти. За даними одних досліджень, які я читав в Україні, що за останні там 2 роки 68% населення України не подорожували по території України. Звичайно, що це ковід, але більшість з них потім дала відповідь, що не подорожували. Чому? Тому що не бачили в мережі інтернет пропозиції, які їх би задовольнили по співвідношенню ціна-якість. І ми знову у студії Суспільного Поділля. Це проєкт «По-сусідськи з Дністром». Щойно ви прослухали міркування голови Івано-Франківської обласної спілки сільського зеленого туризму Павла Горішевського. Розуміємо, що сільський зелений туризм – це перспективний напрямок самозайнятості населення на селі. Пане Ігорю, чи передбачені навчання з розвитку зелених садиб для громад учасниць Дністровського каньйону? Звичайно, передбачається. Насамперед, планом розвитку туризму в Хмельницькій області на 2021-2025 рік – якраз навчання будуть починатися з 2022 року. Насамперед, нам би хотілося підготувати до цього спеціалістів на місцях, в громадах, які би знали пояснити громадам, які хочуть займатися зеленим туризмом, що таке зелений туризм, про законодавство, яке досить таки складне. Далі гроші на таку програму в Україні заклало Державне агентство розвитку туризму, і також будуть громадські організації за рахунок грошей грантових проводити такі семінари, такі зустрічі із жителями сільських місцевостей, щоб переконати, що все-таки зелений туризм – це перспективно, це можливість розвиватися в громадах і мати якусь стабільність. Звичайно, тут є проблем дуже багато, насамперед це ментальність жителів села. Одні надіються на те, що хтось прийде і зробить за них це, тому дійсно працювати є над чим, і треба, і будемо працювати. Спасибі, пане Ігорю, за роз'яснення. Далі тему продовжить Чернівецька студія. Інно, вам слово. Спасибі, Інно. Нагадую, що у студії Українського радіо Буковини Олексій Грушко, очільник Агенції регіонального розвитку Чернівецької області. Пане Олексію, експерт із Франківщини у коментарі згадав, що близько 70% населення України у зв'язку із пандемією не подорожувало територію нашої держави. Що може запропонувати проєкт «Дністровський каньйон», щоб це змінити, оскільки ситуація із ковідом наразі актуальна, на жаль? Це я не думаю, що 70% не подорожувало, тому що ковід. В принципі, за статистикою, 3/4 населення України ніколи не виїжджало за межі своєї області. А деякі люди проживають все життя, не виїжджаючи навіть за межі району. Тут, скоріше, така більш системна проблема, що люди не їздять в принципі. Але те, що може запропонувати Дністровський каньйон, це туризм навіть для своїх власних областей. Тур вихідного дня – це класичний відпочинок в Європі. Люди десь вихідні їдуть. І коли тобі не бридає власна область, то завжди можна поїхати в сусідні області. І от якраз проект «Дністровське коло», який було запрезентовано в листопаді у нас на нараді, і передбачає такі от поїздки по навколишнім областям, причому вони прокладені через мости. Мости, тобто гасло цього проекту «Дністер річка», та яка з'єднує. І от такими точками з'єднання виступають вже збудовані мости. В Чернівецькій області це такі 3 ключові точки. Це міст біля Заліщиків, це міст Хотин і це міст там, де у нас розташована гідроелектростанція. І от там передбачається створення так званих велкам-центрів. Я спілкувався з мером Хотина, він каже, я вже, в принципі, під це діло і землю відвожу для того, щоб будувати велкам-центри. Тобто, як взагалі класичний маршрут, коли люди їдуть дивитися Кам'янець-Подільську фортецю, заодно, а давайте ще Хотин подивимось. І от якраз ти переїжджаєш міст і передбачається, що ти переїхав міст, опа, велкам-центр, де ти можеш подивитися наявні туристичні маршрути, взяти велосипед на прокат, взяти квадроцикл, купити сувеніри, сісти, поїсти і тому подібні речі. От такі передбачаються от такі от велкам-центри на всіх мостах, які є вздовж Дністровського каньйону, і з варіантами малі дністровські коло, тобто коло одного дня, або велике дністровське коло, яке передбачало б там тижневу подорож. Також в коментарі було згадано про саму рекламу. Ми маємо значок бренду «Червона рута».
Проте це не є повноцінний брендинг як позиціонування себе на туристичній арені. Ми про це дізналися в другому випуску у «Сусідський з Дністром». Такий напрямок був у програмі розвитку власне на 2021 рік, проте кошти не було спрямовано на нього, оскільки пандемія. В умовах бюджетних коштів, пане Олексію, на що слід сподіватися придністерським громадам Буковини, якщо ми говоримо про промоцію наступного року? Наскільки мені відомо, моя колега з Хмельницької агенції регіонального розвитку Катерина Савчук веде перемовини з ДАРТом про те, щоб на 22-й рік було виділено кошти на розробку спільного бренду «Дністровський каньйон», якраз в рамках цього проєкту. У четвертому випуску нашого спецпроєкту ми детально обговорювали екологічну ситуацію на Дністрі. Я особисто не почула про якісь дієві кроки з боку влади. Хотіла би я розуміти, чи все-таки передбачено розбудову системи каналізування та водовідведення на Дністрі? Ми цього року почали збирати інформацію по потребах і по наявності проєктно-кошторисної документації ще до появи цієї ініціативи, що там коїться з громадами, для того, щоб укрупнити ці всі проекти, для того, щоб не одна система каналізування, не одне село йшло, а були комплексні системи, підв'язані під очисні споруди, по яким би була б відносно адекватна економічна модель, щоб спрацьовував нормальний ефект масштабу. Але Дністер можна почистити двома шляхами, насправді. Тобто каналізування – це просто ми туди будемо не брудну воду зливати, а чисту воду зливати. Проблема не замулювання Дністра і вирішується двома шляхами. Або ми відкриваємо шлюзи на гідроелектростанції і прочищаємо, тобто воно течією трохи вимиється, але при цьому постраждають всі ті, хто знаходиться нижче по течії. Це перший варіант. Другий варіант – це ручне очищення, це зі стосуванням спеціальної техніки. Декілька місяців назад було виїзне засідання робочої групи обласної ради в Хотині з цього приводу. Це дуже дороге задоволення, але мені колеги говорили, що є певний вихід, бо той намул, який дістанеться з дна річки після очистки, він може бути сировиною, в тому числі для виготовлення високоякісної кераміки. І тут можна говорити про перспективи державно-приватного партнерства по вирішенню цієї проблеми. Тобто коштом приватного інвестора з участю державних установ і служб зробити прочистку, і інвестор в якості винагороди, в тому числі, забере собі той намул. Спасибі, пане Олексію, за детальне роз'яснення. Передаємо слово Хмельницькій студії Суспільного мовника. Дякую. Іна, ми знову у студії Українського радіо «Поділля». В етері підсумковий випуск спецпроєкту «По-сусідськи з Дністром». Поруч зі мною, нагадаю, головний спеціаліст Департаменту інформаційної діяльності Хмельницької обласної державної адміністрації Ігор Петраш. Пане Ігорі, моя колега вже згадувала про популяризацію відпочинку на Дністрі, створення відповідного бренду. Розкажіть, будь ласка, докладніше, які передбачені кроки для формування опізнаваності Дністровського каньйону? Насамперед, знову ж повернуся я до програми розвитку туризму на 2021-2025 рік, в рамках якої передбачені кошти на популяризацію туризму, в тому числі і Дністровського каньйону. У нас Дністровський каньйон вважається одним із магнітів, із шести магнітів. Він є першим магнітом, і розвиток туризму в цій зоні є однією з пріоритетних. Тому ми зараз в рамках цієї ж програми продумали не тільки популяризувати шляхом створення якихось інформаційних стендів і так далі, ми і будемо робити в тому числі в співпраці з Державним агентством розвитку туризму, це оглядові майданчики, це пірси, їх взагалі передбачено щонайменше 8 на Дністрі. З Рудковиць на Галицю, на Непоротовський монастир щодня плавають катамарани, які привозять в день до 1000, в сезон до 1000 туристів. Це досить таки багато. З Хотина і до Бакоти йде катер, який також привозить за одну ходку 20-30 туристів. Тобто в нас вже туристичні шляхи є. Їх треба просто зробити оснащеними інфраструктурно і показати це ширше на по Україні, в тому числі через сайти, засоби масової інформації і на виставках в Україні і за кордоном. Ми, і в тому числі я, подавав пропозиції до концепції розвитку Дністровського каньйону. Вже коли ми побачимо цю концепцію повністю, будемо розуміти, які ми кроки будемо робити, ми будемо якраз обговорювати окремі моменти. Тому що просто вирішити це питання не вирішується.
просто, воно повинно вирішуватися комплексно. В тому її проблема. Якщо говорити про вирішення екологічних проблем Дністра, які тут напрацювання, які кроки передбачені? Екологія повинна стояти на першому місці. По-перше, є певні санітарні норми. Одна природня дестинація не повинна мати навантаження більше, ніж 50-60 чоловік на один квадратний кілометр. Тому, якщо взяти подивитися, що в нас зосереджуються там людські потоки там на Бакоцькому монастирі, на Субічському монастирі, то для природи це навантаження може стати критичним. Крім того, я би сказав, що є проблеми не тільки по природнім моментам, це і по культурній спадщині, тому що руйнується насамперед велике навантаження на дестинацію, це є шлях до руйнації культурної спадщини, навіть не матеріальної спадщини. У Польщі це питання є зараз актуальним. Поляки, розвиваючи туризм, зрозуміли, що його розвивати просто так, відпускати його некеровано, не варто. І це питання, от якраз нам треба передбачити, як ми його будемо вирішувати вже зараз на цьому етапі. Пане Ігорю, щиро дякую вам за розмову. Іно, передаю вам слово. Спасибі. Нагадую, що зі мною у студії Українського радіо Буковини Олексій Грушко, очільник Агенції регіонального розвитку Чернівецької області. Пане Олексію, за приклад проєкту «Дністровський каньйон» брали проєкт «Єврорегіон Карпати Україна». Чи не буде браку у розподілі творчих сил робочих груп, що розвивають Карпати та Дністер? От ми послухали на самому початку експерта з Тернопілля, він говорив про те, що зелена книга менш популярна за червону книгу. Тобто Дністер не пастиме задніх, якщо ми говоримо про розвиток його і Карпат. Ні, не буде. Це дві взаємодоповнюючі, скажімо так, туристичні атракції можуть бути спокійно, їх можна і поєднувати, їх можна і роз'єднувати. От, припустимо, люди влітку їдуть на море, а взимку їдуть в гори, да? А в перерві ще можна з'їздити там весною на Дністер, а осінню в Карпати, тобто без питань. І крім того, да, Дністер – це в тому числі карпатська річка, це гірська річка. Проекти, які допомагають розвиватися Дністру, чудово фінансуються в рамках Єврорегіону Карпат. Наприклад, Хотин і Сокиряни цього року вже зреалізували по одному проекту, який відбулися в рамках конкурсу, що проводилось спільно Чернівецькою областю з Єврорегіоном Карпати. Але ці проекти спрямовані в тому числі на там екологічну ситуацію по Сокирянам і на розвиток туризму в Хотині. Спасибі, пане Олексію, за цікаву розмову. Ми повертаємось до Хмельницької студії Суспільного мовника. На цьому наш етер завершується. Ви слухали підсумковий випуск спільного проєкту Українського радіо Поділля, Буковини, Тернополя і Карпат по-сусідськи з Дністром. Нагадаю, протягом 6 ефірів з колегами та експертами в студіях ми обговорювали, як створити конкурентно здатний туристичний продукт, збільшити кількість туристів, залучити кошти у громади, побудувати комфортну інфраструктуру для відпочинку і при цьому зберегти природну спадщину Дністра. Сподіваємось, що незабаром Дністровський каньйон стане туристичною перлиною України, і кожен з нас знайде щось до душі. У студії Суспільного Поділля своїми думками ділився головний спеціаліст Департаменту інформаційної діяльності Хмельницької обласної державної адміністрації Ігор Петраш, а у Чернівецькій – очільник Агенції регіонального розвитку Чернівецької області Олексій Грушко. Коментарями долучилися колеги з Тернополя та Івано-Франківська. Сьогодні у студії Українського радіо Буковини для вас працювала Інна Стефанець, у Хмельницькій Інна Ніколаєва. Дякуємо всім, хто був поруч із нами у цій порі. Почуємось на хвилях Українського радіо. Програма «Полудень».